Триває реконструкція очисних споруд у Підгайцях. Тут найперше розпочали з демонтажу старих металевих резервуарів та залишків старого обладнання. Наші очисні споруди, знаємо, побудовані давно, 1980 року, і відповідно вони були в незадовільному стані. Ну, відповідно, це, скажімо, погіршувало екологічну ситуацію і спричиняло соціальну напругу в місті. За рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку ми на даний час проводимо реконструкцію очисних споруд. 15% фінансується з місцевого бюджету, 85% – з Державного фонду регіонального розвитку. Оновлення і побудова очисних споруд – нагальна потреба для багатьох населених пунктів області. Минулого року завдяки фінансуванню від Державного фонду регіонального розвитку вирішити цю проблему вдалося у Хоросткові, Збаражі, Бережанах і Шумську. У найближчих планах – запустити очисні споруди в Товстому, Микулинцях, Почаєві, Підгайцях та Ланівцях. Сьогоднішній день фактично по всіх 5 об'єктах оплачені аванси, закуповуються спеціальне обладнання, проводяться всі підготовчі роботи. В таких великих зараз, як Микулинці і Ланівці, там проходять бетонні підготовку, там заливаються нові ємкості бетонні, де будуть стоки. Також в таких містах, як Микулинці і Товсте, ми робимо повністю мережу каналізаційну. Якщо ми турбуємося про здоров'я людей, ми маємо розуміти, що здоров'я людей буде тоді, коли буде чиста вода. Сьогодні в багатьох селах Підгайцького району пропала вода. Вода пропадає з однієї головної причини, тому що якість пішкірних вод бажає кращого. Наше завдання – зробити все для того, щоб ця якість покращилася. У Підгайцях сподіваються, що оновлені очисні споруди у них запрацюють до кінця поточного року.